Ось етап створення таблички. Сюди буде входити. Так, важкі наркотики, легкі наркотики. А ні, воно має величезне значення. Так, що у нас тут? Ай-яй-яй, хто там порушує всю цю... Якісні роки життя – це коли повна енергії людина. Збалансована, гормони щастя передозовані. І ми знову в традиційному кафе Іспанії. Тато, ховано. Донде? А ночі у нас видно, що там є. Гора, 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 гора. Ну що, дівчата, готові до відпочинку? Так. Є, рок-н-ру! Ангелінка. А тати? Оці продукти, які ти щоденно споживаєш, з них більша половина, 70% – це кислоти, які руйнують твоє тіло. Дещо покращує засвоєння певних мікро-макро-нутрієнтів, а дещо навпаки перешкоджає. Нещастя або якісь ситуації сприймаються спокійно. Це все в базі. А тут дуже гарячий пісок. Дуже гарячий. Ми погнали далі. Так, що у нас тут? Ай-яй-яй, хто там порушує всю цю тру... І ми знову в традиційному кафе Іспанії, де я сиджу поруч з тим прекрасним мотопедиком. Дивіться, який цей мотопедик. І дорога поруч теж. Ми тут знаходимось для того, щоб... Випити каву, насолодитись, та ну ось подивіться, у Львові, наприклад, такого собі би не дозволило жодне кафе. Та ну, можливо, десь там на вихід старовинного Львову. О, так. Але коли ти зараз сидиш в кафе і п'єш каву, біля тебе тут вивантажують, тут можна просто вивантажувати автомобілі, та холодильники там вивантажують, машини проїжджають, там ще би трамвай пустили, взагалі би ідеально було. Ну, але є тут навіть такі, що з трамваями, так що будьте завжди вдячні за те, що ви маєте, бо у Львові насправді я цього не цінував. І це була така обіцянка, коли я ходив по тих кафешках, типу ходив. А, та, ну і прикольний дизайн. Що, який дизайн, яке там значення це має? А ні, воно має величезне значення. Бо ось так, наприклад, знаходитесь, ми припаркувалися подальше, але все рівно інші автомобілі тут проїжджають, дають шум. Цінуй те, що ти маєш, бо ті історії, які в твоєму житті будуть, які вже є, які будуються, вони на подяці минулого будуть тебе підсилювати. Кліматичні зони, напевно, якісь зміни.
хугар, якщо хочеш. Я буду малювати. Бачу, а телефон він не дуже передає. Вау, цей кадр дуже гарний з пальмами. Вау, це фоточка. Абе. Фоточка. Ну, покажи вже мені. Оце вид. Ну що, дівчата, готові до відпочинку? Так! Yeah, рок-н-рол! Ангелінка! Привіт! Привіт! Супер, погнали! Перше нам гуляти, розігрівається сонечко, потім розкладаємось, ми якраз тут біля сходів припаркувались, клас. Для того, щоб крісла, парасольки, все повернуся. Сьогодні вийду в ефір, взяв ноутбук, буду розповідати історію. Okay.
А, чука, ти нікого не забула? А тати? Ще раз тут купив маленький дім. Ось тут купив маленький. Моя тата. Ага. Знайомтесь, це Левчик. Це Левчик. Друг, це мій найкращий друг, так? Це мій. Леон? Це мій друг, так? Мій. А, точно, це Ангеліни друг. Я просто з ним пробував подружитися, і Ангеліна мене забрала. Це її відерко. Вона пробує проростити кактус в піску. В принципі, все як нормальні люди, ні? Всі ж так пророщують кактус в піску, правда? Ну, от. А що ви їсте? Вау! Авокадо, помідор. Юху! Так, що в нас тут? Сьогодні океан спокійний. Слава Богу. Можна буде спробувати зайти в воду. Пісочок в нас тепленький, чорненький. Димка сонячна. А ночі у нас видно, що там є. Гора, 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 гора. Гора, гора, гора. Є, взяли. Ось так, сьогодні десь такий чіт, чи чіл, як там називають, по-крутому. А я от зараз готуюсь до того, щоб потренуватись, зробити якусь міні-активність. Бо насправді хочу сьогодні зняти для вас ще 5 відео тренувань, які можна робити вдома, які дозволить саме тобі отримати твій результат мега швидко і безпечно зберегти твої суглоби, зберегти твою енергію, зберегти твій час і отримати супер результат. О, це так. Це мені подобається, на славу Богу. Так, дівчат? Зараз маю ідею з вами поділитися тим, що ми наше тіло взагалі не заряджаємо. Тобто заряд нашого тіла, знаєте, є алкалічні батарейки. Що таке алкалічні батарейки? Це луги, лужні батареєчки, які дуже довго слугують нам, так? Це дуже класна паралель нашому здоров'ю. Наші клітини постійно страждають окисленням. Ну чому? Тому що ми дихаємо киснем, ми споживаємо велику кількість кислих продуктів. Оці продукти, які ти щоденно споживаєш, з них більша половина, 70% це кислоти, які руйнують твоє тіло. Є дуже велика кількість книг на цю тему, навчань на цю тему, і я в шкалу раціонального харчування враховую ці важливі моменти, ці важливі аспекти. Бо хто, як не ми, будемо в цьому розбиратися? На школі вчили, як срає білочка, але нас не вчили, як краще забезпечити мікрофлору, яким саме чином, які саме продукти, в якому саме стані, які саме наповнення мають бути. Нас цього не вчили, не вчили. А хто навчить? Ми самі маємо вчитись, тому сьогодні в мене місія з тобою цим поділитись. Дівчата! Ангелінка! О-о! Ангелінка! Давай ще. Ангелінка, бери ще. Давай ще. Допоможи мені ложечку. Pelo. Donde?
are donde? I feel in agua con él. Ah, тато ще має тобі парасольку принести, знаєш? Мені потрібно допомагати Валю Бакіта. Тато, я хочу la Mickey, esta. Я хочу esta. Ну що ж, настав час поділитися з вами тою інформацією, про яку я говорив раніше, про важливість тих дій, які потрібно робити для того, щоб реалізовувати своє тіло. І сьогодні будемо говорити про середовище продуктів, а саме про їх токсичність або їх допоміжну функцію. Тобто нашому організму, виходить, не треба давати щось, що буде просто називатися їжею. Нам звикли продавати, з'їж це, випий такі пігулки, буде легше, стане простіше, з'їж це, потім їж свій бургер. Тобто, чи не ловите ви логіку, вибачте мені за слово, найобування? Мені здається, що там є чітка логіка, чітка пролонгація брехні, яку ми кожного дня з вами бачимо. І треба з цим розібратись. Тому зараз я от для вас присідаю в ресторан і буду записувати міні-вложик. Так що рухаємося вперед. Так, я прийшов сюди, зараз тут повна кафешка людей. Дивіться, що в мене є. У мене є меню, тут продають піцу. От ви думаєте, що піца корисна? Дивіться, є така піца Маргарита, кіто формаччі, саламе. І таке далі, барбакоя і тому подібне. Ціна 8,50. Здавалося б, та ціла піца, до неї наїсишся, а вона несе майже нульовий заряд енергії по pH. І ми про це сьогодні поговоримо. Ось я на фоні піци. Ось такі приколи. Ми зараз тут, і я буду ділитись з вами про якість саме їжі в формації pH. Та ось, якщо повернутися до pH продуктів і токсичності продуктів, запам'ятай собі одне правило. От скажи, якщо тебе хтось запитає, Ростислав Романів сказав, будь-яка переробка продукту впливає на його якість та можливість засвоєння. Дещо покращує засвоєння певних мікро-макро-нутрієнтів, а дещо навпаки перешкоджає. Ми сьогодні з тобою розберемо одну історію. Історія просто прекрасно зараз ілюструє нам картину, наскільки безглуздо робити кроки у здорове харчування, якщо ти не маєш розуміння того, який заряд несуть з собою там певні продукти. Приходить до мене людина, прекрасна людина, добре. Тобто, щоб ви розуміли, всі історії, які розповідаються, історії наповнення, натхнення і радості. Але спочатку ми мусимо розібрати всіх кози, тобто побачити всі оці демонічні зміни, які потім вже відбулися в Ангельську, так? Ось, на рахунок людини, яка приходить, вона на залежності. Цигарки, алкоголь, пігулки для сну, пігулки для спокою. Дуже багато всяких штук. І крім того, ще в цій людини діабет. Діабет другого типу. Високий доз, ну там десь приблизно 0,7-0,75 метформіну вона приймала. І ця людина каже, я терміново хочу схуднути. Я задаю запитання. Добре, чим ви готові пожертвувати? Чим ви готові пожертвувати, Сільвія? Чим ви готові пожертвувати, цей іспанка? Нічим. А чому я маю чомусь жертвувати? Я просто хочу отримати швидкий результат. Я говорю, дивіться, зараз те, що ви маєте, це ви чимось жертвували в минулому. Або ігнорували можливість пожертвувати щось. Що я маю на увазі? Давайте я поясню. Я їй починаю розповідати історію. Кажу, дивіться, от ви жили все життя і обирали серед одних продуктів інші продукти. Відповідно, можливо, ви цього не знали, можливо, не розуміли. Ваше тіло не юридична якась організація, яка буде вирішувати ваші всі проблеми стабільності чи нестабільності. Правильно? Правильно. Ваше тіло – це проблема, яка допомагає
сама собі вирішити всі внутрішні проблеми. Тобто ви бачите тіло як проблему, а проблеми вирішує ваше тіло за вас. Прикиньте, парадокс, блін, тупо звучить. Вона не зрозуміла з першого разу, мені думалось декілька разів пояснити. Тіло вирішує проблеми. Проблеми, які накопичуються щоденно в тілі. Які вибори ви робите кожного дня? Ви даєте або перешкоди вашому тілу, або наповнення. Ось вона вибирала давати перешкоди. Тобто вона інвестувала в те, що приносить їй халепу. Але, як виявилось, вона не знала, що вона, наприклад, їсть так звані корисні продукти, які в межах цілого світу сприймаються як саме потрібне. Курятина, велика кількість там кашок різних. Да? Тобто вона їх їла ще з поєднанням різних там фруктів. Тобто якщо взяти її по рівню шкали раціонального харчування, вона була на мінус 3, а то й мінус 4. Розумієте? Ну, просто там запальні захворювання, взагалі можна і на 5 скинути. Але в неї були якісь певні аспекти, там, получання овочів, виходу з системного переїдання і тому подібні речі. Да? Тобто, давайте дамо їй мінус 4. І вона каже, я хочу за один момент все змінити. А я кажу, так воно не працює. Так воно ніколи не буде працювати. Чому? Тому що саме те, що працює, працює в довгостроковій перспективі. Те, що вона отримала за 20 років як інерцію, то зараз то так не працює. Тобто все працює в тому гомеостазі, та, от, аластаз, який відбувався в неї крок за кроком, вона робила більшу шкоду своєму тілу, і вона після того виходила в діапазон більших проблем по тілу. І це якраз формувало те, що ці проблеми ставали сильнішими і сильнішими. Тобто фінішне тіло на сьогоднішній день – це признака проблем, які її оточують. Ти прикинь, от просто, якщо ти вдумаєшся, і вона каже, я хочу це отак взяти і скинути. Це вам не пальто, вибачте мені. Я кажу їй, це не плаття, яке ви можете зняти отак, чи нижня білизна. Це просто ваше тіло, яке потребує зараз кардинальних покрокових змін. Якщо ви не погоджуєтесь на умови співпраці поступовості, йдіть шукайте другого дієтолога, який вам пропише грудь лімфатичної системи, в неї при тому вже був перекос якоїсь там великої ступені. Зараз я точно не пам'ятаю болів, які я, наскільки я можу помилятися, не було, скоріш за все. Тобто перекос не був там супер-мега-стадії, да, болючої, але був присутній візуально, сіточки були теж, лімфатичні набряки були. Я кажу, ви можете знайти дієтолога, який пограється з вашою лімфатичною системою, злив вам цю злу водичку, яка захищає вас. А потім скажу, ой, ми вас, з вами схудли, клас, боже, як клас. І вона тоді почала роздумувати, каже, Ростику, знаєш, ти зараз от говориш, а я вже це прожила, я ходила до інших дієтологів, ти думаєш, ти перший? Ха. Я такий, ну, блін, неприємно, що я не перший, ну, ладно, зато буде з чим порівняти. І каже, ти мені перший пояснюєш таку всю правду, вона така гірка, і я не розумію, в чому твій інтерес, мені просто так говорити все різко. Я кажу, саме в тому і мій інтерес, щоб ламати стереотипність, тому що ви були в попередніх дієтологів, ви були в попередніх дієтах, комбінаціях з харчуванням, і ви отримували більше проблем з вашим здоров'ям, чим результатів, тому що зараз ви як виглядаєте. Вона така, та, мені пора змінюватись, мені пора активовуватись, мені пора собі допомагати. О, таким чином якраз йде праця, ось таким чином йде робота, таким чином йде наповнення. І це все, що потребує твій організм. Твій організм потребує любові. Любові, терпіння і згоди на те, що будуть зміни. Тому заповнюй свій організм мега потужними, енергетичними, ні менш переробленими продуктами, щоб отримати максимальний результат. Бо якщо ти цього не можеш робити, будеш як оці люди, дивись. Бач? Такі люди зайняли тут 500 кілограм. 500, от, ні, вибач, 600, їх шестеро. Десь 600 кілограм сидить поруч зі мною. З таким худеньким, підкачаним хлопчиком. І вони, думаєш, раді в цьому? Так, да, вони сміються, вони тут споживають різні напої, алкогольні в тому числі. Але просто, по факту, в них велика кількість, в мене вже є синдром такого дієтолога з стажем, що я дивлюсь, аналізую людей і бачу їхню поведінку, їхні емоції. Тобто їм дуже важко навіть рухатись. Ти бачиш заповільні рухи, загальмовані рухи, якісь такі реакції дивні бувають. Да? Тобто це нейромедіаторні сітки, можливо, не так працюють, да? Нейрончики не так працюють, але це вже їхні справи. Ти тут, щоб дивитися це відео і усвідомлювати кількість приготовлених продуктів, концентратів, старайся уникати. Допомагай собі, а я з тобою, я твій друг, товариш на твоєму шляху, провідник раціонального харчування. Дякую тобі, що ти зі мною! І
Давай скажемо, бажаємо тобі здоров'я, тобі бажаємо щастя, тобі бажаємо натхнення, бажаємо радості, бажаємо любові, бажаємо терпіння, бажаємо наснаги, бажаємо енергії, бажаємо відкритості, бажаємо дозволяти собі більшого, на славу Богу, бути вдячною, вдячним, бути людиною, яка надихається і надихає інших. Тобто, удосконалюйся. Ми бажаємо тобі цього всього, так, Ангелінка? Так. Слава Богу за тебе. Ми для вас зняли відео з резинками, які вже скоро будуть у Фейсбуці, Інстаграмі, або в Ютубі чи в Тіктоці. Пам'ятайте, бути підписаним – це врятувати собі якісні руки життя. Якісні руки життя! Якісні руки життя! Це, напевно, те, що кожен шукає, але йому продають всяку фігню. Тому пам'ятайте, якісні руки життя – це коли повна енергії людина, збалансована, гормони щастя передозовані, внутрішній баланс, нещастя або якісь ситуації сприймаються спокійно. Це все в базі. А тут дуже гарячий пісок, дуже гарячий. Ми погнали далі. Попереду ще два відео і позвання для нашої дизайнерки, для наших відео мотиваційних, тому що ми вас теж підтримуємо цьому. Рухаємось вперед! Ю-ху! Ось етап створення таблички. Сюди буде входити. Так, важкі наркотики, легкі наркотики. 80-100% процесованої їжі. 50-80% процесованої їжі. 25-50% процесованої їжі. 0% процесованої їжі. Потім канцерогени. Потім концентрати, потім пробіотик натуральний, пребіотик натуральний, пребі і пробі відрізняються. Вітамін D3, цинк і вітамін, точніше омега, омега-3. PH продукту плюс, PH продукту мінус по шкалі. Ось. І хронічні захворювання. І різні препарати. Ось така шкала, вона буде розфасована. Мінус 5, там все в попі повній, все в плюсах, і все те, що в корисних мінусах. А все те, що зверху, в плюс 5, воно поміщається в зону суперлюдини, суперспайдермена. Отак, отакої. Ну, не спайдермен, давай так, супермен, супервумен. Ну, і все-таки не кожен хоче бути спідерменом, правильно?